Я вітаю всіх глядачів і прихильників каналу. І цей відеоогляд буде присвячено колоді, що нещодавно вийшла у видавництві Mystic Silk. Колода ця має назву «Оракул українського роду». Звісно, річ я буду показувати, як її можна використовувати як метафоричні картки у наших психологічних розмовах. Ця колода має таке присвячення українській нації і всьому тому, що відомо і так близько нашому роду. Має у собі такий наголос, такий девіз, як «Зі свободою на душі, з Україною в серці». Що автори колоди пишуть самі про цю колоду? Вони пишуть, що цей оракул був розроблений на основі картин українських авторів минулого та тих, хто зображував наш народ у всій його красі та етнічних особистостях. Кожна карта доповнена влучним та нерідко широковідомим українським прислів'ям, що розтолмачує значення та надає колоді ще більшого колориту. В оракулі українського роду ми навмисно залишили лише теплі, червоні, чорні та білі кольори як основні фольклорні символи, що розповідають нам про почуття, смуток, боротьбу з негодами, працю та плодючі землі України. Ця колода – наш генетичний код. Все те, що близько і зрозуміло кожному українцю. Та коли я розпакувала колоду, мене дуже вразила карта привітання від видавництва Mystic Silk, яке розташоване у Харкові. Історія України – це постійна боротьба за право існування України та українців. Як самостійної нації та нинішні події – це чергове випробування для нас з вами. 24 лютого 2022 року Росія вторглася на територію України з метою окупації її територій, знищення української культури та її представників, тобто нас з вами, українців. Як мешканці Харкова, ми були одними із перших, хто прийняв на себе удар і ціною життів наших співвітчизників зміг дати гідну відсіч російській агресії. Завдяки шляхетності, мужності та відваги наших захисників ви тримаєте зараз у руках оракул українського роду. Ця колода є нашим невеличким внеском у популяризацію та поширення української культури. Любіть Україну, як сонце любіть. Рядок з відомого вірша Тараса Григоровича Шевченка. Ну що, друзі, тоді я нам з вами пропоную також поширювати та популяризувати нашу українську культуру, яка нам дісталася від наших предків заради нас та наших нащадків. Кожен з нас на своєму місці може робити цю справу. А я, в свою чергу, намагатимуся показати цю велику культурну спадщину, на основі якої створювалася ця колода українського роду. Але, на жаль, я не культурознавець, тому не всі картини і художників змогла ідентифікувати. Але основну думку про унікальність та автентичність української культури, звісно, річ, намагатимуся вам донести. А кого зацікавить ця колода, посилання на її придбання я залишу в описі до цього відеоогляду. Також безпосередньо на сайті видавництва ви можете зробити донат на ЗСУ. У видавництві частина коштів від продажу колод йде на допомогу нашим воїнам світла. А прямо зараз ви можете ставити свої вподобання до цього відео
та починати дивитися безпосередньо огляд самого оракула українського роду. Ой, чи не стоїть, що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась мені, та я дівчинка. І мені дуже до вподоби, що саме ця колода «Оракул українського роду» розпочинається першими 11 картками з характеристики саме роду сім'ї. І відкриває цю групу карток картка під назвою «Хазяїн» за номером 1 з таким влучним українським прислів'ям: «В доброго хазяїна і соломинка не припаде». За прототип цієї картки взята робота Василя Тропініна «Українець. Селянин з палицею. Портрет Яна Волянського». Друга картка саме до пари йде «Хазяйка» з прислів'ям «Без хазяїна двір плаче, без хазяйки хата». Це робота Миколи Пимоненка, портрет дівчини-українки. Але про роботи Миколи Пимоненка ми поговоримо трішечки пізніше. І символьно ці дві картки у нас буде позначати чоловіка та дівчину, чоловіка та жінку у розквіті сил зі всіма цими характеристиками доречними саме такому віку, коли ми знаходимося у розквіті сил, коли ми соціально активні, коли ми можемо впливати на власне життя, і у нас є для цього всі ресурси, сили і так далі. Далі у нас йде парубок та дівчина, група карток така. Така пара, я б сказала, що також символізує неодруженого хлопця, молодого парубка і юну діву, музу, ще можна казати. Інколи цей портрет асоціюють у учнівських підручниках зі співачкою Марусею Чорай. Ця дівчина не просто так Марія, це голос наш, це пісня, це душа. Так присвячують такі рядки під цією картиною. Але це картина Володимира Маковського «Українська дівчина». Це полотно зараз зберігається в Національному музеї «Київська картинна галерея». Далі в нас йде пара «Дід та стара». «Дід» – це робота Петра Сахро, старий гуцул. Петро Сахро був справжнім співцем гуцульського краю, і красу, і поетичну силу його робіт в любові до рідної землі і свого народу можна побачити в його роботах, приналежність до якого, до цього краю, він весь час декларував на своїх полотнах. Далі карта в нас стара, і ці обидві картки будуть позначати в наших читаннях, у наших розкладах карти і родових зв'язків. Окрім родових зв'язків, вони можуть символювати ще й психологічний стан людини. І говорять про те, що наші вчинки, ставлення до миру та справи залишають свій відбиток на нашій зовнішній та на нашому здоров'ї. Часто ці люди зосереджені лише на своєму досвіді, на своїх знаннях чи світоглядної системи і не впускають таких навіть подиха нового часу та поглядів. Це такі консерватори, люди, які тримаються лише за свій власний минулий опит. Так що досвід, так що це не обов'язково позначає людей за віком. Це саме насамперед я розглядаю як психологічний стан.
Далі ми побачимо з вами карту подружжя Мурашка Олександра, картина «Зима», це також відомий український живописець, ми далі попалакаємо. Ну, ця карта, ну, нагадує аналог карти закоханих у класичному таро. Люди, які дивляться в одному напрямку. Далі у нас малеча йде. Це символізує не тільки дітей, но і, але й нові починання, юність, незрілість. В психологічному сенсі ця картка буде позначати нашу внутрішню дитину. Далі ми побачимо картку «Мати». На сонці тепло, а біля матері добре. Картка матері буде позначати такий тісний зв'язок матері та дитини, турботу та любов, генетичну спадкоємність, те, що з нами, те, що нам прищепили ще у дитинстві, що ми вибрали, вбрали в себе з молоком матері. Чимось ця картка за енергетикою схожа на аркан імператрицю у таро. Ну, ця картка змушує нас задуматися насамперед, наскільки ми близькі та схожі на власних батьків, чи є у нас відокремленості. І така дуже красива картка, така многорівнева голова роду, робота Олександра Мурашка під назвою «Селянська родина». Це полотно також зберігається в Національному художньому музеї України у Києві. І ця карта насамперед говорить про життєвий досвід, мудрість, які варто запозичити у нашого старшого покоління. Йдеться про головну людину, чи у сім'ї, чи в компанії, яка приймає остаточне рішення якось, від голосу якої залежить прийняття таких доленосних рішень, за котрим є останнє слово. Це також і про традиції, і ієрархію. Скажіть, будь ласка, нагадую ли вам також за значенням, за смисловим наповненням, за енергетикою, це картка «П'ятий старший аркан імператор». Ой, перепрошую, «Ієрофант». Так, і завершує групу карток під назвою така характеристика рис рід сім'я. Своя картка 11, своя хата. Кожному птаху своє гніздо мило. І, до речі, карта символізує і комфортне місце для людини. Це будь-яке місце може бути. Сім'я, двір, оселя, добрі знайомі місця, чи місця сили для людини, його батьківщина. Вдома і стіни помагають, є таке прислів'я, і воно також дуже доречно як характеристика до цієї картки. Що це були перші 11 карток, які ми розглядали по черзі. А потім ми будемо з вами розглядати, я згрупую по саме прототипам робот художників, тобто за художниками будемо розглядати. Що маю на завершення карт характеристик сім'ї, роду сказати, що дуже мені сподобалася ця така розгорнута ілюстрація рода сім'ї. Врешті-решт не вистачило, може, тільки одного такого символьного образа, якщо є хата, то криниця. Криниця – це також такий автентичний образ для української свідомості, і цей образ широко оспіваний і у віршах, і у картинах, і у піснях. А так дуже широко представили автори колоди саме групу рода і сім'ї. І найбільшу кількість образів з
Оракула українського роду я розпізнала художника Микола Корниловича Пеманенка. І це не дивна річ, тому що Микола Пеманенка – це видатний український художник, з ім'ям якого пов'язаний світанок саме українського образотворчого мистецтва другої половини 19 століття. У його творах відбита різні сторони життя та побуту народу України, чарівність української природи, образи трудів села. Він є автором 180 картин, близько 400 етюдів та понад 100 малюнків. Основні з них – празднічні ворожіння, весілля в Київській губернії, свати, жнива на річці з лісу. Ми будемо бачити брід тощо, ми будемо бачити в цьому оракулі. Його педагог Ілля Репін щиро написав йому в привітанні: «Бувайте здорові, живі відтворювачі України! Слава вам!» Микола Пеманенка звеличений у національному живописі до рангу співця українського села та співця українських характерів. Не дарма ми з вами говорили о картках сім'ї, роду і картка «Хазяйка» взята з образу портрета дівчини-українки, який написав у 1896 році Микола Пеманенка. Його робота «Гапак», фото котрої ви зараз бачите, була куплена ще у 1909 році Лувром, після того, як полотно відзначили медаллю на салоні де Парі. Очевидці переказували, що побачивши картину саме «Гапак», майбутній автор «Чорного квадрата», а поки що початкуючий художник Казимир Малевич мовив: «Я їду до Києва знайомитися з Пеманенком. Його картини справили на мене глибоке враження». Ну, то про хазяйку ми вже з вами розмовляли. Підемо далі. Друга робота Пеманенка, яку я тут впізнала, це «Хитра Галя», взято з прототипа картини Миколи Пеманенка «Молодиця». І, звісно, річ, тут є акцент на таку деяку хитрість, на тих людей, про яких можна казати «м'яка стеля» та «тверда спати». І може бути характеристика людини з егоїстичними станами. Наступна картка, ми бачимо «Ідилія». Саме робота так Миколи Пеманенка і називається «Ідилія». Полотно знаходиться в художньому музеї України у Києві. На картині ми бачимо таку сентиментальну досить сцену залицяння парубка до дівчини на Київщині середнє Подніпрів'я. Дія відбувається в півдні, хлопець, можливо, пастух, розмовляє з дівчиною, яка всім своїм виглядом демонструє засоромленість. Люди молоді, одягнені у повсякденний одяг та, очевидно, зустрілися випадково, займаючись буденними господарськими справами. Карта запитує нас, чи ми розуміємо, у чому полягає справжнє щастя – в грошах і коштовностях, чи в коханні, в увазі та підтримки. І ми бачимо таке доречне прислів'я, котре характеризує дану карту: «Щастя не підкова, під ногами не знайдеш». На карті «Таємну зустріч» ми бачимо роботу Пеманенка «Українська ніч побачення» 1905 року. Ну, до неї дуже доречна пісня «Очі там кінь стоїть». Це такі залаштункові справи у різних сферах життя, як у бізнес-стосунках, так і в особистому житті. На картині «Суперниці» біля Криниці 1909 року можна розгледіти другий план. Свідомо в цьому творі автор зауважив і відтворив класове розшарування українського села. Зокрема, в сюжеті цього полотна Микола Пеманенка викрив суворі реалії тогочасного селянського побуту. Синок
а місцевого багатія відверто кипкує з батрачки, розглядаючи з інтересом, на думку мистецтвознавців, не саму миловидну дівчину, а її саме корову, яку та привела до криниці. Усім своїм єством Дука наче промовляє, яке там кохання, головне посаг, що дають за нареченою. Карта свідчить про таке спостереження за успіхом та щастям інших. Наступну карту ми бачимо з надписом «Загроза». Прототипом картини є «Не жартуй». І на неї річ насамперед йде про деяке попередження. Це карта попередження – бути пильними та охайними. Карта «Розлука». Прототипом є картина Пимоненка «У похід. Проводи козаків». І, на жаль, це дуже актуальна карта для сьогодення. Ми знаємо про розлучення. На картині зображена сцена прощання дівчини з козаком, який збирається в похід. Карта – це карта розставання з тих чи інших причин. Мова йде про те, що людина вимушена відмовитися від своєї мети чи свого проєкту і так далі. Картка «Плітки» називається у Симоненка картина «Подруги». І тут така двояка річ – вовк прийшов у овечій шкурі. Саме таке прислів'я ми можемо побачити на картці «Плітки». Але я розглядаю її дещо з іншого боку, і більш влучною була б на мене назва цієї картки як «Спокуса» чи «Вибір». Але «Вибір» ми побачимо ще далі, 60-м номером вона порядкує, хіба тільки з іншого боку. Я цю картку бачу як дві сторони. Однієї з і тої ж особистості, її світлу та тіньову сторону. Безумовно, в кожного з нас є обидві ці сторони. Метафорично це позначена дівчиною в білій сорочці за гаптуванням і дівчиною, котра прийшла у темному одязі. Прийшла і щось каже. І так завжди буває, коли наш мозок, наша логіка та раціо приходять до нас у гості переконати у чомусь іншому і посіяти деякі сумніви, як ця дівчина у темному одязі. І чи послухаємо ми її, і котра з них одержить перемогу – це вічне запитання. Карта під номером 48 має назву «Засудження», але я вважаю більш доречним і дотепним назву картину прототипа цієї картки «Жертва фанатизму». І це одна з найвідоміших картин українського художника Миколи Пимоненка, написана ним у 1899 році. Ця картина має таку цікаву попередню історію. Ця соціальна викривальна картина була створена художником після того, як він прочитав у газеті про напад членів іудейської громади на дівчину, яка полюбила коваля-українця і заради шлюбу з ним наважилася перейти у християнство. А схвильований цією заметкою, художник перед написанням картини відвідав містечко Кременець на Волині, де зробив багато етюдів з натури. Ми на карті, на жаль, бачимо лише фрагмент, але цілком картину ви можете побачити на своєму зараз екрані. І сюжет картини ось про що. Що молода дівчина в розірваній сорочці, рятуючись від розлюченого натовпу, притулилася до паркану. На шиї видно хрест. Прямо проти неї стоїть приголомшива кулаками людина в іудейському ритуальному одязі. Інші мешканці містечка одягнені буденно, багато хто з них озброївся палицями, парасольками та рогачами. Батьки дівчини знаходяться дещо осторонь. Мати ридає, відвернувшись від дочки, а батько підняв праву руку на знак зречення дочки. Жертва суспільного засудження. Це жертва не тільки суспільного засудження, може, якихось брудних пліток, замовних дій.
Це зіткнення з обмеженістю мислення натовпу. Це протистояння особистості і ментальності натовпа. А рефлекс стада, як я кажу, біла ворона серед товпи. Наступна карта – гірка правда, але прототип картини називається «Свати». І написана Миколом Пимененко у 1882 році. Ми також тут бачимо лише фрагмент цієї картини, але на повної картини Микола Пимененка «Свати» зображена сватання до вдовинної дочки. Мати сидить за столом і жваво обговорює з старостами умову шлюбу. Рішення вже прийнято, тому вона частує старостів горілкою. А дівчина сидить у кутку і за старовинним звичаєм, потупивши очі, колупає піч. Карта про труднощі визнання правди. Карта має трохи такий сумний відтінок, але треба пам'ятати, що якою б складною не була правда, ви здатні зустрітися з нею і з її наслідками. Подальша картка «Брід», вона так і називається «Брід» у своєму оригіналі. На картині ми бачимо зображено епізод із життя української глибинки. Художник намагався передати відчуття радості та безтурботності дітей, які, не дивлячись на перешкоду у вигляді річки, не сумують і босоніж переходять її в брід. І картка говорить нам про те, що потрібно добре знати місцевість, орієнтуватися на неї. Зазвичай це може бути і корпоративна культура того середовища, де ви знаходитеся, щоб успішно вирішувати ваші задачі кар'єрного плану, бізнес-плану і таке інше. Це може мати йти річ і про конкурентне середовище, вивчати своїх конкурентів і так далі. Це вже метафора вашого особистої підсвідомості. Наступна картка з лісу називається картина, а картка називається «Своя ноша». І ця картина з лісу, написана Пимененком у 1900 році, зберігається у Державній Третьяковській галереї у Москві. Заблукала, щось вона там загубилась, треба повертати. Така дуже відома робота цього художника. Картка дуже схожа з містом своїм енергійним посилом із десяткою жезлів класичного таро. І розповідає нам про ношу, яку практично кожен з нас вибирає для себе. Варто зрозуміти, чому ви її несете і що дасть вам це у майбутньому. Якщо бенефіт примарний, можливо, її треба кинути або взяти ношу по собі, як ви таку ношу тягнете на собі, і на що ви розраховуєте, несучи її. Такі запитання ми можемо ставити, коли бачимо цю картку. Наступна картка «Врожай» із картини Пимененка «Жниця». І картка, яка розповідає про головну цінність України – врожай. Вона символізує достаток, нагороду за працю, успіхи у будь-якій справі. Але наголошую, що для досягнення мети завжди потрібно докладати певних зусиль. Наступна картка також схожа, але це праця, це сам процес. Картина Пимененка «Жнива в Україні». І це ще не врожай, а сам процес роботи, шлях до результату. Тому вони йдуть, бачите, 66 та 67 один за одним. Хоча нумерація тут навіть условна, умовна така, я вам вже казала. Наступна картка «Заутрення», картина називається «Великоденна заутрення». На картині зображена великоденню заутрення,
Карта звертає нас насамперед до Бога, тому що Великдень – це найбільше свято християн, і нам всім необхідно зрозуміти, чого саме ми бажаємо в даний період часу, і просити Всесвіт про конкретні речі, і тоді вищі сили обов'язково нам допоможуть. Це про духовні цінності та моральні дари, картка. І 71-ша карта – святкове гадання, святочне ворожіння, називається полотно Пимененка. Ця картка говорить про те, що ви хочете зазирнути за вуальні відомості, але спочатку потрібно зрозуміти, що ви будете робити з тим, про що дізнаєтесь. Ось такі картки ми розглядали великого художника, відомого Миколи Пимененка. Наступними ми розглядаємо з вами картки, прототипом до яких виступили роботи видатного художника Костянтина Олександровича Трутовського. Він народився у Харківській губернії і метою своєї художньої творчості вважав зображення звичайного життя українського селянства тодішньої Слобожанщини. Життя, що невбаганно зникало під впливом русифікаторської політики царату та зламу старих патріархальних традицій українського народу. Картини Костянтина Трутовського зберігаються зараз у різних музеях світу, в українських і в найкращих російських, у тому числі у Третьяковській галереї у Москві. Так ось, що вони там роблять? Помер Костянтин Трутовський у 1893 році на рідній землі, на східній Слобожанщині, у маєтку своєї матері. Та був похований в Богородицько-Знаменецькому чоловічому монастирі. Але у 1924 році більшовики зруйнували цей монастир із цвинтарем. Тому сучасне положення могили видатного художника Костянтина Трутовського тепер незнанно. І ми бачимо карту «Прислуга», карта, яка говорить про сфери обслуговування, про клієнтоорієнтованість, про людей, які раді вам прислужити, виказати якісний сервіс. Особиста якість людини може бути як вміння знаходити підхід до людей і навіть емпатичність. 27-му картку назвали автори колоди «Відьма», але робота Костянтина Трутовського називається саме «Українка». Ну і ми, звісно, річ знаємо, що кожна, зараз у нас так кажуть, що кожна українська жінка – це відьма Конотопська. В загальному ж сенсі ця картка – незалежної людини, незалежної жінки насамперед, яка надає перевагу свободі, насамперед особистій. Часто така жінка не обтяжує себе вузами шлюбу, вона досить соціально активна, досягає успіхів у професії, довго зберігає молодість та красу, має реалістичні та прагматичні погляди. Я навіть цю картку віднесла до групи карток соціального статусу, тому що вона не мріє про романтику, як дівчина, не стурбована будинком та побутом, як хазяйка. Вона більш схожа на бізнес-вумен чи жінку з активною життєвою позицією. Та в чому саме назва «Відьма»? Напевно, тому, що чоловіки такими жінками безумовно захоплюються, а інші жінки заздрять. Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річенька, що душа моя співа, мов сопілочка, а я просто українка, україночка. У кого є упереджене ставлення до відьм, показано обов'язково к читанню Террі Пратчетта під цикл про відьм. Це історії про бабуню Дощевіск, матушку вітровозку російською, тітуню Ох та інших, такі як віщі сестри, відьми за кордоном та інші. І ви зрозумієте, що це така назва, котра відьма, котра може виникати якусь
стурбованість, чи схвильованість, чи такою осередність, вона вам покаже про справжні жіночі навички та жіночу мудрість. Наступна картка називається «Близькість», і це робота Костянтина Трутовського «На сіннику». Це дуже така інтимна карта і говорить про близький зв'язок, насамперед про емоційний. Це спілкування по душах. Пустощі. А картина називається Трутовського «Через кладку». Це такий живопис, котрий розповідає про якусь напускну історію та демонстраційну поведінку людини, про несерйозне ставлення до будь-чогось. Щедрість. Як тому не дати, хто вміє прохати, наголошує прислів'я. І картина Костянтина Трутовського «Сцена біля криниці». Карта говорить про те, що сказано у біблейському тексті «Просіть і дасться вам». Саме про це і натякає прислів'я, що той, хто вміє прохати, той і отримає. Зазначу, що для багатьох людей психологічно важко саме просити. Набагато легше навіть давати самому, надавати допомогу. А ось звернення з проханням для багатьох людей є серйозним психічним блоком. Наступна картка з сварки і робота Трутовського «Українські селяни». На карті зображена сім'ю в конфлікті, сварки, проблеми у колективі, непорозуміння, якась спірна ситуація. Картка очікування взята з роботи Костянтина Трутовського «Сільська вчителька». І ми бачимо такі обставини, таку експозицію, коли не можна вплинути на процес. Таке ставище навіть емоційне. Я віднесла цю картку до карток з характеристикою «Емоційний стан». Коли ти не можеш вплинути на процес і залишається лише чекати та мати віру у краще майбутнє. Справжня краса. Це робота Трутовського «Одягають вінок», і вона розповідає про ставлення до краси як фізичної, так і внутрішньої. На карті зображена юну дівчинку, мати одягає її на голову вінок, а хлопчик поруч милується своєю подругою. Сенс карти можна також описати висловом «зустрічають за одягом, а проводжають за розумом». Це карта гармонійного розвитку, коли варто приділяти увагу і зовнішності, і про внутрішній розвиток дбати, тоді і зовнішня, і внутрішня краса розквітають у балансі. Наступна карта – вибір, і це картина Костянтина Трутовського «Три українські дівчини-селянки». І ця карта – оцінки і вибору. Речі ми любимо якісні, тому варто по життю вибирати якісних, справжніх людей. На це і натякає прислів'я «Сукно вибирай якісне, а людину щирісну». Карти подружжя та голова роду ми вже з вами бачили. Це прототипи картин «Мурашка» Олександра Олександровича, відомого українського живописця та громадського діяча, майстра портрета та картин побутового жанру, художник із європейською популярністю. Він є учнем Іллі Репіна та є одним з засновником та професором Української академії мистецтв. А ось картка «Вчителька» є прототипом, до неї є портрет його дружини Маргарити Мурашка. Маргарита Августінова Мурашка написала свої спогади невдовзі після загибелі чоловіка у 1919 році,
рукопис подружжя майстра проливає світло на білі плями у біографії знаменитого художника, відкриваючи подробиці про останні дні життя Олександра Мурашка та про обставини його трагічної смерті. У 2014 році оригінал рукопису спогадів Маргарити Мурашка було передано до зборів музею «Духовні скарби України». І ця картка вчителька символізує всіх наших вчителів і наставників по життю. Це люди, які зустрічають на нашому життєвому шляху і та говорять речі, здатні дати людині важливе усвідомлення та розуміння власних цілей, бажань і навіть життєвого сенсу. На карті похорон ми бачимо роботу Мурашка «Похорон Кашового», яка датована 1900 роком. І ця картка близька за значенням до картки спустошення, котру ми далі ще подивимося, але має таку спокійнішу природу. На неї йдеться про те, що віджила та вже закінчена. Якийсь період життя, чи проєкт, чи стосунки скінчились само собою, і вони не розчищають місце для нового. Тут наголос саме на закритті старого. Треба поховати минуле. Наступні картки, які ми з вами розглянемо, були взяті із творчості нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Шевченка, мало хто знає, що досконало володів майже всіма техніками живопису, починаючи від графіки і закінчує акварелью, олією, олівцем, пером та тушшю. Всього створив він 835 картин, гравюр та малюнків. Саме до таких малюнків належить і Марія по поемі Пушкіна «Полтава», виконаний в 1840 році. Не був цей малюнок для публікації в альманасі «Ранкова зоря». Шевченка перейнявся глибиною пушкінських рядків, як було із його Катериною, яку він намалював до своєї одноіменної поеми. Спляча та безтурботна Марія навіть не підозріває, з якою новиною до неї в покої з'явилася її мати. Чоловік Марії – гетьман Іван Мазепа має намір стратити її батька, свого тестя. Мати хоче просити захисту у дочки. А на яскравому червоному та синьому фоні чітко виділяється обличчя матері та дочки, які показані художником із тонким психологізмом та жвавістю. Наша картка ця ж називається «Паночка», і вона розповідає про любов до себе, про негу, про безтурботність. Але ми знаємо, що навіть у безтурботне і розмірене життя може з'явитися зовнішній фактор, який тут виражен, показан матір'ю Марії. Наступна картка у нас називається «Циганка», але це картина також і називається «Циганка-ворожка». Вона виконана акварелью і зберігається в Національному музеї Тараса Шевченка у нас у Києві. Картка каже, що до людині притаманна перекладати відповідальність на інших людей за свої дії, а за свої вчинки чи за своє майбутнє. Тому навіть за свою долю. Такі люди зазвичай сподіваються на тих, хто сам може помилятися або не мати повної картини, і вони до них звертаються. Наступна картка називається «Зрада», але роботу Шевченка «Катерина» ми вже згадували з вами. Картина виконана на тему одноіменної поеми Шевченка. Про створення цієї картини Шевченка повідомляє у своєму листі до Тарновського. «Я намалював Катерину, – пише Тарас Григорович, – в той час, як вона попрощалася зі своїм оскаликом і вертається в село.
царині під курням дедусь сидить, а ложечки собі струже і сумно дивиться на Катерину, а вона сердешна, тіль не плаче. Звісна річ, на карті зображена шевченківську Катерину, яка після позашлюбного зв'язку завагітнила, коханий покинув її, а батьки вигнали з дому. Це історія зради, зради партнерів та близьких. Карта «Тюрма» – це робота Шевченка у в'язниці із серії «Притча про блудного сина». І карта символізує насамперед в'язницю у переносному значенні цього слова. Це може бути психологічне ув'язнення у своїх обов'язках, важкому партнерстві, нестерпної роботі тощо. Наступні картки належать художнику Платонову Харитона Платоновичу. Він відомий тим, що серед його учнів є і жанровий живописець Микола Пойманенка. Малечу ми вже бачили, це його робота під назвою «Наймичка». Наступна робота – картка «Самолюбування», а робота Платонова «Оксана» з повісті Гоголя «Ніч перед Різдвом». І «Самолюбування» – це картка серед особливих рис людини, котрою можна викреслити, відокреслити схильність, перебільшування своїх досягнень, підвищена самооцінка, нарцисизм та таке інше. Карта «Подарунки» – це з роботи Платонова «Купіть ягід». Це картка несподіваної приємності та дарів або від навколишніх, або від Всесвіту за ваші колишні чи теперішні заслуги. Дуже така приємна картка «Подарунки». Ці дві картки було взято у художника Іллі Репіна, який народився у 1844 року біля Чугуєва Харківської губернії. Він має українське походження із козацького роду на прізвисько Ріпа. І це картки «Впертість» та «Злидні». Карта «Впертість» має назву у Репіна «Українська дівчина біля тину», а «Злидні» всім відомі «Бурлаки на Волзі». І вперті, що можна сказати, що це картка із моєї класифікації риса особливості, і вона позначає таку рису людини, яка не чує нічих доводів, що воліє стояти на своєму, також свідчить про те, що ситуація вперлася, зайшла у певний кут та її розвиток зупинена. А на карті «Злидні» ми бачимо зображені люди, котрі погоджуються на важку роботу через злиденне становище. Це низькооплачувальна і невдячна робота, ще й часто з ризиком для здоров'я. Стосунку у команді і вклад кожного члена у загальний результат, стосунки у команді і вклад кожного також можна розглядати по цій картці. Як найменш дві картки «Дівчина та обов'язки» я знайшла у Маковського Володимира. Це «Українська дівчина» і «Селянські діти». І якщо про дівчину ми вже з вами поговорили, то карта обов'язки буде показувати нам карту чисельних обов'язків, у котрі людина зазвичай вганяє себе сама. На картині мати ми бачимо у бідній халупі, оточена чисельними дітьми. Карта може говорити про складнощі виховання дітей та тягар їх вирощування. Але сенс її набагато ширший метафоричний. Насамперед, вона може значити занадто багато складнощів і справ, від яких ми вже не в змозі відмовитися, з якими ми не в змозі впоратися. Вочевидь, тут мова не йдеться про вибір себе чи любов до себе, на жаль. На карті «Гетьман» ми бачимо роботу видатного українського живописця та графіка, педагога, діяча культури Дерегуса Михайла Гордієвича. І ця робота називається «Богдан Хмельницький». Ну, сама карта показує представника влади та державу, закону, політичні та соціальні питання, символює того, хто керує людьми і та подіями.
Наступна карта, пісня бандуриста, називається «Бандурист і дівчина» і належить Михайлюку Анатолію. І карта, яка може свідчити про спосіб сублімувати власні переживання в мистецтво. Говорить про чуттєві роздуми та емоційні переживання. Порада цієї карти – опрацьовувати свої почуття через творення, використовувати терапію музикою та співом. Пам'ятаєте, друзі, як у кінофільмі «Вогнем та мечем» козак-богун співав свою ліричну пісню «Ой, чий там кінь стоїть». А подруги бере за свій прототип картину Дрябченка Івана «Назустріч вечорю». Це полтавський художник, котрий народився в селі Васильківка Кременчуцького району. І це карта дружби, громади, соціального захисту та прийняття. Говорить нам про уміння людини налагоджувати зв'язки з навколишніми людьми, встановлювати корисний та емоційні контакти насамперед. Карта недуга – це робота Литвинова Сидіра, бабуся Галяна із українського села Грим'ячки. І значення карти метафорично демонструє зігнута стара з сумним обличчям. Вся її поза і зовнішній вигляд говорить про те, що ця людина мала важке життя і не звикла приділяти уваги власному здоров'ю. Тут не йдеться про любов до себе також. Скоріше за все, установка про те, що потрібно важко працювати, щоб вижити. Це праця на знос, у її руках пральна дошка, як символ стирання здоров'я. Наступна карта – вдовиця. Це прототип її картина «Революціонерка Думи» Бершацького Юлія. Бершацький Юлій – це живописець та педагог, професор, заслужений діяч мистецтв УРСР. З 1888 по 1892 рік він навчався в мальовничій школі Одеського товариства витончених мистецтв. Потім він поїхав до Петербурзької академії мистецтв, навчався у Репіна, Шишкіна та інших. А от коли повернувся вже до рідної Одещини, до Одеси, то створив таке психологічне полотно «Думи». І цю карту слід сприймати ширше, вона, чим її назва, вона є символом не лише жінок, звісно, річ, які втратили чоловіка, а й усіх тих, хто взагалі не знайшов свою любов та щастя у стосунках з протилежним статтю, і це може бути як чоловік, так і жінка. Карта відсутності почуттів, стосунків, самотності насамперед. Наступна робота «Сумніви» – це картина Білетіної Катерини Олексіївни. Катерина Білетіна – наша сучасна українська мистиня, художниця, книжковий графік, портретистка, живе і працює в Одесі. Серед поцінювачів сучасного мистецтва вона відома насамперед як портретист, авторка багаторічного проєкту «Український портрет», історичних портретів, реконструкції «Молода Леся Українка», «Молодий Іван Франко», «Портрет Романа Шухевича». Це все її роботи. У 2011 році вона створила портрет президента України Віктора Ющенка «Президент у вишиванці». А малює портрети зараз учасників із різних регіонів України в автентичних українських костюмах. Автор книги-альбому авторських реконструкцій українського одягу «Беззахідність перед красою». І карта сумніву, вона символізує побоювання та сумніви, нерішучість роздуму, тобто такі емоційні стани чи рису характера притаманні людини. Людина в стані осмислення та розуміння.
Наступна карта «Смуток» також дуже цікава. Вона належить, картина Богданову Миколи. Микола Богданов любив писати жанрові картини з мотивів життя пересічних селян. І сюжет для картини «Запізнилися», картина називається «Запізнилися», художник підглянув в українському селищі. Живописець зобразив на своєму полотні зустріч матері і доньки Утина, що покосився. Ранок ще раніше, а мати вже йде годувати худобу і робити іншу роботу по господарству. А ось донька тільки-но прийшла з прогулянки. Можливо, вона зустрічалася з нареченим і не помітила, як швидко пройшов час. Влітку ночі на півдні короткі, тільки стемніло, як і розвиднілося. А вдома чекають справи та літня мама. А молодий красуні дуже соромно за своє запізнення, вона навіть розплакалася. Мама ж не ла її, а просто докірливо дивиться, даючи зрозуміти, що не варта юній дівчині ночувати поза своєю домівкою. Тільки от обличчя мами зовсім не зле. Швидше за все, вона швидко пробачить свою дочку, що загуляла. Вони поснідають і разом візьмуться за повсякденні справи. Такий опис до картини. А сама карта, яка поєднує характеристики і стосунки, і емоційний стан – і стосунки різного характеру тут може бути між батьками і дітьми, між матір'ю та донькою, батьком та сином, між чоловіком та жінкою, керівником та підлеглим. І яка б травматична ситуація в них не сталася, завжди варто пам'ятати, що і це минеться. Як була надпис на обручці Соломона. Життя прожити, не поле перейти. Попереду на нас чекає ще багато переживань і навіть болю. Тому не варто надто вбиватися, навіть якщо привід нам здається найважливішим, а ситуація найжахливішою. Так що такий посил у нас картки. Далі картка така дуже емоційно важка. Назву має «П'яниця», і це робота Корзухіна Олексія «П'яний батько сімейства». На картині п'яний бешкет у сім'ї. Жерти батька наїжджає на дружину, вона покірно сидить. Вигляд у п'яного татуся вкрай злісний, зараз битиме, мабуть, перелякана дитина притискається до матері. Такий сюжет. Так, це дуже складна карта, яка розповідає про пияцтво у сім'ї. Вона торкається і такої болісної теми, як домашнє насильство, агресія, садизм та мазохізм. Суть у тому, що карта висвітлює саму позицію жертви, яка відмовляється прийняти рішення, щоб покласти цьому кінець та взяти відповідальність за своє життя до своїх же рук. Це вибір не на користь себе, а це вибір на користь безпорадності замість захисту особистих кордонів. Ну, така важка картка. А наступна картка досить легка, жива, жвава і називається на «Веселощі». Це картина заслужених художників України Олексія Кулакова та Наталі Папіріної. Це два яскраві таланта, долі яких переплилися у творчому пориві. Почерк кожного їх зберігає свою індивідуальність, водночас будучи частиною плідного союзу двох майстрів. Два художники, два сильні потенціали, зійшовшись разом, забезпечили от такі художні роботи. І художня уява кожного з них у поєднанні з професійним виконанням стала запорукою найцікавішого мистецтва. Карта же нам говорить про радість, веселощі та дитяче щастя. Радить нам дати волю своїй внутрішній дитині. Якщо ми кажемо про психологічний сенс цієї картки. «Продаж» – це картина Грибкова Сергія у лавці. І на карті ми бачимо покупницю, яка зупинилася біля прилавка та слухає солодкі промови продавця.
Це метафора як торгових відносин, де хтось продає, хтось купує. Це також і питання ціни, а ще, звісно, це характеристика певних властивостей людини. Наприклад, вміння презентувати як товар, так і себе. Як я кажу, це сигніфікатор продавців та маркетологів. Картка навчання. Ми бачимо роботу Ішкевича Івана, Тарас Шевченка, пастух. І на зображенні юний пастух вчить абетку. Навчання світла, а не вчення тьма. Відома істина. Ось ця карта символізує освіту, інформацію, вивчення чогось нового. І наступна картка «Ніч» на Івана Купала, на роботи Соколова. На картці ми зображено гуляння на Івана Купала, і у центрі якого дівчина стрибає через велике багаття. А суть картки криється у її прислів'ї. А прислів'я на картці «Ніч на Івана Купала» наступне. «Не грайся з вогнем, обпічеся». Дуже попереджальне прислів'я. На картці «Мастер» ми бачимо людину, у якої справа в руках спориться. Це безумовна карта майстра, професіонала своєї справи, якісно виконаної роботи, перспективного проєкта та таке інше. Наступна карта «Козак». Це карта хоробрості та норову, готовності протистояти проблемам та ворогам. Людина здатна активно відстоювати свою думку, своє слово та свою волю. Їй допомагає козацька відвага, яка тече у його жилах. Тому вона нічого не боїться. Співвідношення до Таро можна зробити з лицарем мечів. Картка весілля – це святкова урочистість. Як порада святкувати досягнення наші. Як характеристика людини – це може бути любов до веселощів, образ життя на показ. Наступна картка застілля має два полюси. У позитивному сенсі – це зустріч із друзями. У негативному – безділля, потяг до порожніх розмов та пусте марнування часу. На картці небажання ми бачимо дівчину, яка лежить і в неї нема ні сил, ні бажання щось робити. Це карта емоційного стану, при якому відсутнє бажання щось робити взагалі. Відмова від розв'язання питань та спроба сховатися від усіх проблем, зупинка та відпочинок. Але є карта поради, може радити нам зробити певну підзарядку. Дуже цікава картка каяття. На карті зображений монах, що плаче, бо втратив віру. І ця карта може символізувати втрату віри у будь-що. Чому б ви не були віддані довгий період, і це зовсім не обов'язкова релігія. Це можуть бути стосунки, професія, обрана колись мета, та й взагалі віра у себе чи своє щастя. Людина вибрала невірний шлях колись, і багато часу втратила на нього, як наслідок розчарування і каяття. Карта минула, не зображений хрест, і це саме минула, яке показує нам на ситуацію чи людей із минулого. Мова йде про спогади, старі цілі та проекти, і говорить про те, що минуле не те і минуле, щоб не брати його у собою майбутнє. І ви бачите, яка висока трава поросла, і у нас так кажуть, що вже травою поросло, тож це вже минулося. Що було, то було, а що минуло, то травою поросло. Влучне прислів'я на карті. Карта спостереження. Це карта нам говорить і попереджає про те, що варто довіряти тільки власним очим, словам, висновкам, точніше, а не довіряти чужим словам та оцінкам. Треба дочекатися результату, чи самі оцінювати хід роботи чи нашого проєкту.
Карта дорога в алегоричному значенні це має значити, що ми вирушили у дорогу і нам відкривається новий незвіданий світ. Це може бути як захоплююча справа якась, як новітні стосунки з новими людьми, чи навіть подорож до нових місць. У будь-якому випадку ми наберемося мудрості, про що і каже прислів'я. Кожна пригода – то мудрості дорога. Карта переслідування. Картка активних дій та боротьби. І якщо варто тікати, то обов'язково відстрелюючись. Наприклад, словесна. За вами повинна оставатися бути останнє слово. Ну і картка Всевишній – це картка закликає ніколи не нарікати на свою долю. Це карта прийняття своєї долі та вдячності Богу. Це картка про віру, про сподівання, про наші психологічні опори. І завершуючи розмову про оракул українського роду, цю таку метафорічну і автентичну колоду для кожного українця, хочеться картками спустошення та гідність. Картка спустошення – це карта символ сучасного стану справ в Україні. Метафорично говорить про спалені мости, крок у нове майбутнє після важких потрясінь чи закінчення непростого періоду життя. Ми бачимо, що перед козаком розкинулася випалена земля, але сам козак живий. І розуміє, що попереду непросте завдання – відновлення нормального і навіть кращого життя. Схоже на аркан смерть у класичному Таро. І насправді, друзі, зараз Україна переживає саме такі часи, коли перед нами ще невизначеність майбутнього, але ми впевнені у тому, що воно буде і воно буде найкраще. Але потрібно все буде відновлювати. І картка «Гідність» наголошує на тому, що кожна людина є покровителем своєї честі та гідності. І дійсно так, це унікальна карта, що підкреслює одну з найважливіших рис, як усій українській нації, так і окремої особистості – гідність. Я навіть сказала б, що гідність зашита у ДНК українців. Ця карта характеризує незалежних людей, які завжди мають свою особисту думку, не затуманену суспільними правилами та шаблонами, та можуть її відстоювати. Мова йдеться про честь, щирість, мораль, справедливість, усіх найвищих чеснот, якими можна пишатися, пишуть упорядники колоди. Я б ще додавила волю як найвищу цінність нашої української ідентичності. Ну що, друзі, щойно ми розглянули з вами оракул українського роду. Я з вами буду прощатися. Сподіваюсь на ваші вподобання. Зичу вам мира. Бережіть себе.